As Ukraine braces for a second winter of assault drones and missiles pummeling its critical infrastructure, it hopes that its air defense crews, bolstered with new Western systems, can stop the country from being plunged into darkness. The threat of Russian strikes on Ukraine's power grid is now even more acute as Moscow has set up its own facilities to manufacture assault drones based on the Iranian Shahed 136. Nearly half of Ukraine's energy system was damaged by Russian attacks last winter, when Moscow fired hundreds of Shahed drones alongside faster and heavier cruise missiles to hit power plants and transformers. Kyiv hopes to counter the renewed threat with a bolstered lineup of air defenses, including newly donated German-made Gepard flak guns, a sleek green turret mounted onto the chassis of a battle tank. Serhiy Naev, one of Ukraine's most senior generals, told Reuters the armed forces were bracing for another winter of Russian strikes on key infrastructure. Naev would not be drawn on the numbers of systems involved in such a vast defense effort, but said Ukraine's air defense arsenal had been bolstered by the supply of new equipment from Ukraine's allies. Є інші більш потужні ракети, тож для них ми використовуємо ті системи, про які ви щойно говорили. Це Patriot, це NASAMS. Що стосується зенітно-артилерійської установки Гепард, ця установка вона використовує артилерійське озброєння. Тобто це звичайні артилерійські снаряди, гармата є автоматичною, тож вартість їх, вона, звісно, дешевша, ніж навіть вартість цього шахеда. Але... Я нічого не слышу, Ванечка. І наждачку. Таких установок нам потрібно, чим більше, тим краще. Тобто радіус 12 кілометрів, якщо ми окреслимо коло навколо кожної установки, це те, де може бути виявлена ворожа ціль. В проміжках між ними ми встановлюємо інші мобільні вогневі групи, які озброєні крупнокаліберними кулеметами, зокрема ЗУ, це 23-мм установка, інші, які озброєні браунінгами або іншими кулеметами виробництва Радянського Союзу або іноземного. Тобто ми працюємо і робимо все для того, щоб збільшити систему ефективності протиповітряної оборони. І ця... Давайте тут. Все, есть разрешение на огонь. 50 наблюдать. 50 сбытия, сбытия, есть сбытия. Выехали по тривозі. Сумісні наші позиції доповіли про виявлення проліт шахедів. Ми також їх побачили на РЛС. Пройшло захоплення, дочекалися їхнього підльоту до зони враження і відкрили вогонь і вразили на знищення. Розкажіть в емоції в цьому моменті, коли адреналін, емоції, ну, перенасичено, як збиття, ну, таке. Дуже на адреналіні, на емоціях. Не передасиш так словами.